Друзі, ми будемо переходити до наступної теми. Я швиденько тільки нагадаю, що інформаційним партнером нашої конференції є телеграм-канал «Журнал Гіппократенка». Тільки актуальні новини медицини для медичних людей. Долучитись можна, якщо ви зіскануєте QR-код, який періодично з'являється на нашому екрані. Тож відсканувати не проблема, і ви одразу потрапляєте до телеграм-каналу «Журнал Гіппократенка». Ми вам дякуємо, будемо дякувати і дякуємо, якщо ви підписалися, і подякуємо, якщо підпишетесь. Наступна тема – доказовість і міфи епідурального знеболення пологів. У нас на зв'язку доктор медичних наук, професор кафедри акушерства та гінекології номер 3 Харківського національного медичного університету, директор міського клінічного пологового будинку номер 6 Харківської міської ради Лариса Григорівна Назаренко. Пані Лариса, дякуємо, що ви змогли сьогодні до нас доєднатися. Вам слово. Добрий день, шановні колеги, і сподіваюся, однодумці. Насамперед, я хочу подякувати компанії Юрія Фарм за організацію такої важливої на теперішній час конференції і за запрошення прийняти в ній безпосередню участь. Я, як один із членів робочої групи протоколу «Фізіологічні пологи», мушу повідомити, що питання знеболення пологів були предметом напружених дебатів, розбіжності і навіть суперечності в процесі роботи. В центрі дебатів було місце регіонарних методів знеболення в концепції фізіологічних пологів. Ця концепція, ця полеміка, перепрошую, в сучасному професійному колі в Україні відбулася в 2021 році. І співпала в часі з тим, що 175 років по тому було засвідчено перше застосування знеболення в акушерській практиці. Відкидання окремими поважними представниками вищих ешелонів акушерської спільноти України реальних способів аналгезії в сучасній концепції фізіологічних пологів під егідою демедикалізації збуджує мене ще раз звернутися до історії, до предмету цього питання. 430 років по тому, в 1591 році, леді Юфанію Макейлайн було живцем спалено в Едінбурзі за спробу усунути біль в пологах. Її звинуватили в використанні чаклунства, аби перенести біль, яку випробувала параділля, на собаку. Тобто бачимо, що її звинуватили саме в демедикалізації на користь немедикаментозних практик. Як епіграф перед обговоренням наступних питань, я ще раз звернусь до цитати, яку вже наводив Руслан Опанасович в питанні захисту від болю в пологах. Це аксіоматичне порівняння. Біль під час схватки перейми відповідає за силою, вимірюваною в умовних одиницях, одночасному перелому 20 трубчатих кісток. Біль в пологах – це є своєрідне еволюційне надбання, результат прямоходіння людини. Це є доведений факт, адже звуження тазу протягом тисячоліть осіб жіночої статі, щоб вони пересувалися вертикально на ногах, на додаток збільшення голови малюка в еволюційному відношенні призвело до ускладнення біомеханізму пологів і проходження дитини через родові шляхи. Отже, прямоходження людини укріпило діафрагму тазу настільки, що пологи не можуть бути безболісними. І цю аксіому ми пронесемо через наступні, мої, сподіваюся, 20-30 хвилин моєї доповіді. Подолання, реакція на боль може бути в трьох варіантах. Це подолання, відхід від болю, це агресивна поведінка і когнітивна дезорганізація, і по-третє, емоційно-афективні прояви болю. Як приклади в акушерській клініці, другий варіант – агресивна поведінка і когнітивна дезорганізація. Ми досить часто зустрічаємося з наполяганням немотивованим, неаргументованим. Зробіть мені кесарів розтин. Прикладами третього варіанту емоційно-ефективних проявів болю. Це гучний крик жінки, що народжує, її неадекватне дихання, яке призводить до гіпокапнії,
що призводить в свою чергу до короткочасних оборотних порушень газообміну у плода. І ще один приклад емоційно-афективних проявів болю під час пологів – гучний невгамовний крик жінки. Ми довели власними дослідженнями протягом останніх 5 років, що це впливає на орган слуху і нервову систему плода, і це підтверджено доплерометричними дослідженнями кровообігу в середньомозговій артерії. Сьогодні ми маємо наголосити на те, що знеболення пологів має проходити в межах системного підходу. Він полягає в тому, що сильний надмірний біль завдає шкоду і організму матері, і організму плода і новонародженого. Біль в пологах, як відомо, зазнають більшість жінок. Біль в пологах є модель гострого болю. Щодо плода і новонародженого, є таке поняття, як перинатальна травма, травма народження, яке включає в себе не тільки і не стільки ушкодження спинного або головного мозку. Виразність болю від ледве помітної до нестерпної, але має вплив на перинатальну травму, травму народження. Проте це окрема тема, її досить довго і конкретно треба обговорювати, якщо це когось цікавить. Специфіка знеболення в процесі пологів в контексті системи мати-плід міститься в тому, що при проведенні аналгезії в пологах такий вид медичної допомоги надається не одному організму, а двом. І в окремих випадках інтереси породіллі та внутрішньоутробної дитини можуть не співпадати і навіть входити в протиріччя. Тобто те дії на користь одного можуть нести шкоду іншому. І також слід мати на увагу, що виключено отримання свідомого вибору і згоди пацієнта, якщо мати на увазі під пацієнтом внутрішньоутробну дитину. Мати, як законний представник, не завжди усвідомлює можливі збитки для новонародженого, і вона дає згоду і робить свідомий вибір, орієнтуючись на свої власні почуття. Знеболення пологів являє собою систему заходів зі зменшення аналгезії або повного усунення анестезії больових відчуттів в пологах. Це спрямоване на усунення негативних емоцій, зняття у жінки страху перед пологами, насамперед перед родовим болем, залучення її до активної участі в процесі пологів, саме збереження свідомої жінки, яка приймає участь в пологах, дозволяє залучити її до активної участі в цьому процесі шляхом реалізації позитивних умовно-рефлекторних зв'язків. Доцільність угамування болю не викликає сумніву. Для жінки роділі це важлива складова профілактики певних ускладнень пологів, аномалій з короткої діяльності в пологах, послідовому і післяпологовому періоду. А для жінки, вже матері, це профілактика психологічних, депресивних розладів, самотопорних патологічних станів в найближчому і віддаленому періоді, як ви бачите, наведені на цій сторінці цифри, вони зустрічаються майже у кожної четвертої, кожної шостої жінки. Щодо дитини. Дитина, що народжується і новонароджена, доцільність угамування болю – це складова профілактики травми народження, перинатальних травм. Повертаємося до тої цитати, яку я на початку навела вам. Пологи не можуть бути безболісними. Але існує два альтернативних погляди на знеболення пологів, навіть сьогодні, в 21 столітті. Перше, в знеболенні пологів немає потреби. Адже, по-перше, пологи – це фізіологічний акт, передбачений мудрою природою, тобто все як є, так нехай і буде. Друге, пологи не мають бути безболісними, адже болісність народження дитини є так званим прокляттям Єви, якщо ми зануримось в Біблію, в розділ Битіє 3.16, то будемо бачити таку цитату. І третє, пологовий біль в деяких
дослідженнях і керівництвах, насамперед психологічного напрямку, є необхідним елементом закладання основи материнської любові. Адже жінка подолає біль, вона спрямовує всі свої зусилля на свою дитину, і це є закладення основи материнської позиції, материнської любові. Але більш привабливою, сучасною і гуманною є друга альтернативна позиція, згідно якої знеболення пологів виправдано етично і юридично. Кожна породілля потребує знеболення пологів відповідно до її психосоматичного статусу. Пологовий больовий стрес, на додаток психоемоційний стрес породіллі, вони зобов'язують надавати будь-який метод і аналгезії, і психотерапії. І треба підкреслити, що відмова лікаря від проведення знеболення пологів на сьогодні розглядається як порушення законодавства про охорону здоров'я. Якщо ми повернемось до питання локалізації болю в пологах як суб'єктивного відчуття, то я дуже стисло нагадаю, що вона обумовлена розширенням шийки матки, розтяжінням нижнього сегменту тиском на паріетальну червину, отже додатки, ішемією гладинка м'язових волокнин матки, тиском передрагової частини плода на корінці поперекового-купрокового сплетіння і тазовидної і м'язи промежини, і розтяжіння вульварного кільця і шкіри промежини. Отже, це є реальні, конкретні локації, які обумовлюють біль в пологах. Страх пологового болю зазнають майже кожна третя жінка. І це є проявом психоемоційного статусу. Адже вагітність характеризується зміненим психічним, не тільки психоемоційним статусом. І, як відомо, майже 70% психічно здорових пацієнтів в третьому триместрі мають відхилення в психоемоційному статусі, що проявляється в змінах емоційних характеристик, обумовлених адаптивно спрямованим процесом психічної реорганізації в умовах наближення пологів. Факторами, які впливають на інтенсивність болю, доведено є перші пологи і використання окситоцину. Решта перелічених на цій сторінці, такі фактори, як молодий вік, дисменорея, маса плода матері, а це, так би мовити, в негативному сприйнятті, в позитивному використання аеробних вправ під час вагітності, зниження тривожності, а також психічні характеристики. Це є фактори, вплив яких дуже вірогідний, але немає належної доказової бази. Вплив психологічних характеристик на прогноз пологів не викликає сумніву. Існує пряма кореляція між, з одного боку, інтенсивністю болю, з іншого – збільшенням частоти оперативного розродження, а саме кесарів ростен, вакуум екстракція, тривалістю пологів, ускладненням пологів, асоційованих з неправильним положенням плода. Підготовка до пологів в антенатальному періоді дуже ретельно була розглянута в першому повідомленні, але я маю наголосити не тільки власну позицію, а, сподіваюсь, реальність. Наголосити, що підготовка до пологів, як важлива передумова успішних пологів, не може розглядатись в контексті знеболення пологів. Завданням підготовки в антенатальному періоді є підтримка віри жінки у її власних силах. Наше завдання – це навіяти майбутній матері правильне відношення до пологів, відпрацювати серію вправ, спрямованих на підтримку вибіркової релаксації під час маткових скорочення контрольованого дихання. Отже, в процесі підготовки до пологів в антенатальному періоді, завдаючи дуже важливу роль, відводячи цьому аспекту ведення вагітності, ми маємо наголосити, що не існує підстав обіцяти, гарантувати, що застосування методів психологічної підготовки є гарантією безболісного перебігу пологів, аби не викликати розчарування. Усвідомлення того, що адекватна підготовка тільки дає шанс на отримання зниження ступеня болевих відчуттів, це є головне. Жінка має бути не тільки ознайомлена з методами реального знеболення, їй важливо, бажано продемонструвати відповідне обладнання, можливо познайомити з
дружелюбним анестезіологом, який запропонує їй ті чи інші методи знеболення. І жінка має ще до пологів погодитись на їх використання у разі необхідності, аби уникнути дебатів під час пологів, коли буде чи вона наполягати, чи ми будемо їй пропонувати цього питання. Актуальним питанням, як свідчила доповідь Руслана Апанасовича, є покази для знеполення пологів. Відповідь в мене однозначна – це запит жінки на полегшення болю під час пологів. Американське товариство акушерів-гінекологів і анестезіологів зробило спільну заяву, згідно якої немає таких обставин, коли жінка повинна відчувати серйозний біль, що піддається безпечному лікуванню в той час, коли вона перебуває під спостереженням лікаря. Біль в пологах, як ми вже з вами пригадали, це є реалізацією надмірної тривоги, а також впливом аферентних шляхів від матки і інших шляхів стимуляції органів малого тазу. Тобто тільки зняттям тривоги подолати біль в пологах майже теоретично, а тим більше практично, неможливо. На цій сторінці дуже така важлива, на мій погляд, схема впливу надмірного болю на дитину. Продемонстрована гіпервентиляція жінки, яка неадекватно дихає внаслідок страху і больових відчуттів, гіпокапнія респіраторний алкалоз призводить до компенсаторного метаболічного ацидозу жінки, зниження надходження кисню до плода і викликає як метаболічний ацидоз у плода гіпоксемії, порушення частоти серцевих скорочень, так і може позначитись на дискоординації полової діяльності. Класифікація методів знеболення анальгезії пологів вам добре відома на медикаментозні і нейроаксіальні. Проте вважаю, що немедикаментозні є здебільш відволікаючими методиками за своєю сутністю. Дійсно, такі добрі, дуже привабливі методи, як вокальна анестезія, гідротерапія, ароматерапія. Ну, я думаю, ви погодитесь зі мною, що все, жінка благає допомогти їй вгамувати біль, а ми їй запропонуємо заспівати спільно чи вдихнути аромати східних паличок. Отже, перейдемо до безпосередньої реальної анестезії. Наш власний досвід регіональної анестезії охоплює дуже великий простір часу з 95-го року. Час дуже впливає швидко, швидко, і мені здається, нібито вчора ми разом з професором Володимиром Фесенко, світла йому пам'ять, і завідуючим відділенням, генератором думки в нашому колективі, фахівця з височайшим рівнем професійної загальної ерудиції Олександром Настенком, починали втілювати, впроваджувати, потім відстоювати позиції регіонального знеболення на Харківській землі. От наші реальні дані, які демонструють, вони мені прикро показувати цю картину, адже досить невисокий рівень регіонального знеболення ми можемо продемонструвати, але досить і досить наочно, наглядно. Ви можете бачити зворотний зв'язок між використанням регіонального знеболення і частотою кесаревих розтинів. Чим більше регіонарних знеболювань, тим нижча частота кесаревих розтинів і навпаки. Золотий вік регіонарного знеболення в нашому колективі – це 12-15 роки. Що сталося потім? Мені не хотілося б аналізувати сьогодні це питання, але це є так. І це демонструє, на мою думку, доцільність все ж таки відпрацьовувати підходи до наших пацієнтів, аби зацікавлювати, заохочувати їх до реального знеболення пологів. Адже епідуральна анестезія, анальгезія і комбінована спінальна епідуральна анальгезія, як відомо, і це доведено нашою практикою, адекватно знеболює пологи, а також завдає спазмолітичний
ефект стосовно шийки матки, координує маткові скорочення і перевагу її керованість гемодинамики, роділі пологового акту, можливість максимальної сенсорної симпатичної блокади, регуляція скоротливої діяльності матки, зокрема при дискоординації. Отже, епідуральна анестезія не тільки ефективно знеболює пологи, а й лікує або робить превентивний позитивний план, вплив в плані цілої низки акушерських ускладнень, які призводять до підвищення рівня кесаревих розтинів в акушерській. Отже, точкою прикладання, враховуючи спазмолітичний ефект стосовно шийки координації маткових скорочень, є аномальні прояви і наркотологічного прелімінарного періоду. Клініцисту-акушеру відомо, що дискоординацію, дистанцію пологів майже неможливо прогнозувати і попередити завчасно. І поряд з цим не викликає сумніву, що формування цих ускладнень частіше асоціюється з виразною больовою реакцією жінки. Патофізіологічні зв'язки описані і не є предметом суперечності. А своєчасне застосування епідуральної анальгезії за показами угамування болю, анальгезія на запит жінки – це реальний шлях зменшити число цих ускладнень, реалізувати їх профілактику і в кінцевому результаті знизити відсоток кесаревих розтинів. Дозвольте запитати, чи не є це аргументом на користь місця регіонарної анальгезії в концепції фізіологічних пологів в 21 столітті? Відповідь очевидна. Показання для проведення епідуральної анальгезії я не хочу повторювати, але це бажання жінки і клінічні ситуації, при яких відмова від епідуральної анальгезії однозначно завдає погіршення результатів пологів. Ви можете бачити перелік, серед яких особливу роль мають преекламсія і пологи у жінок з антенатальною загибеллю плода. Що стосується відносних показань, то це дуже спірна категорія, і ми її пропустимо. Щодо протипоказань до регіонарної анестезії і обмежень, це наголошуємо. Гіповолемія, гіпоморагічний шок, дегідратація, я повторюю те, що було предметом відповіді на запитання Руслана Ткаченка, тому що це, я так розумію, має значення. Порушення системи згортання крові, непереносимість місцевих анестетиків, гнійне ураження, периферична нейропатія, демілінізуючі захворювання. Щодо татуажу, то це більше так, аби сказати. Сьогодні це настільки розповсюджене явище, що якщо ми відмовимось від епідуральної анестезії, маючи протипоказом татуаж, то нам дуже обмаль буде пацієнток, які підходять до цього виду. Або залишимо без до належного рівня доходу працівників тату-салонів. Епідуральна анестезія є шлях профілактики після пологової депресії. І на цій сторінці ви можете бачити досить поширені дані, які дозволяють підтвердити, що угамування, усунення болі в пологах майже вдвічі, якщо не втричі, дозволяє знизити ризик депресії, її частоту, особливо в перші декілька діб і навіть декілька тижнів. Епідуральне знеболення – це теж таке важливе питання, викликає пересторогу, а як це на новонародженого вплине? Вплине так, що якщо пригадати, що жінка буде адекватно дихати, буде в неї добрий настрій, вона не буде вимагати зробити якийсь кесарів розтинь, а спокійно, та ще навіть з улибкою буде народжувати свою дитину, то ви можете бачити достовірних відмінностей між оцінкою за шкалою Абгар на першій та п'ятій хвилині ми не знайдемо. На цій сторінці ми приводимо характеристику місцевих анестетиків для епідуральної анальгезії пологів. Я звертаю вашу увагу на останню строчку. Це ропівакаїн, який має досить конкретні і наочні переваги порівняно з тими, які наведені до того. Вона міститься, ця перевага в тому, що
тривалість 2-6 годин співпадає з мінімальною концентрацією використовуваного анестетика, максимальною дозою, максимальною дозою цього препарату, якщо він використовується один, без додатків, без епінефрину. Отже, це сучасний, порівняно більш ефективний анестетик, який дозволяє максимально швидко і в мінімальній концентрації і досить тривало підтримувати епідуральну аналгезію пологів. Знеболення пологів без моторного блоку також це важлива перевага ропівакаїну, і це стосується як застосування нижчих доз, так і застосування високих доз, які можуть бути затребуваними при хірургічній анестезії. Існують рекомендації вже досить більше 10 років, 15 років тому, рекомендації міжнародні з проведення епідуральної анестезії. І я звертаю вашу увагу тільки на 5-й пункт, який ми маємо виконувати, це забезпечення моніторингу вітальних функцій жінки і контроль, ретельний моніторний контроль стану плодам. Наступна і навіть завершальна позиція моєї доповіді – це фейки. Це репутація епідуральної анестезії, яка піддавалася, як то, з чого я розпочала, певним не тільки пересторогам, а і певним засобам її дискредитувати. Отже, це два питання. Перше, чи є епідуральна аналгезія складовою частиною акушерської агресії? Ми знайшли статтю досить нашого доброго минулого друга у впливовому цитованому журналі, в якому епідуральну анестезію введено в одній строчці з елементами акушерської агресії, поряд з амніотомією, стимуляцією окситоцином, виконанням без належних підстав кесарєва розтину, і тут же отримаєте епідуральну аналгезію. Я вважаю за потрібне повернутися до того, що сучасна ідеологія акушерської допомоги демонструє дійсно пріоритетність відмови від чисельних елементів акушерської агресії. Але ж що є акушерською агресією? Це ятрогенні, науково необґрунтовані дії, які спрямовані нібито на користь пацієнтів, а в підсумку завдають матері і плоду тільки шкоду. Поняття агресії не включає призначення марних засобів без виразного шкідливого впливу. Чи відповідає епідуральна аналгезія і реальне знеболення пологів з огляду на все те, що ви, шановні колеги, почули, поняття акушерська агресія? Ні. Акушерська агресія – це антипод, точніше, зворотним чином. Епідуральна анестезія, аналгезія пологів – це антипод акушерської агресії. І відмову від реального знеболення пологів є всі підстави зарахувати саме до акушерської агресії у відношенні матері, і дитини. Ще фейки і гіпотези про наслідки епідуральної аналгезії. Під час тих дебатів, про які я згадувала в першу хвилину нашої з вами зустрічі, були питання зв'язку епідуральної аналгезії, епідуральної анестезії з таким досить сумним явищем, яке набирає обертів в сучасному світі, як аутизм. Бездоказові заяви дозволили нам звернути на це питання особливу увагу. Ми знайшли ту статтю, на яку спирались наші шановні колеги. Це статті, які ми в нашій свідомості маємо всі підстави віднести до
рівня науково-популярних видань закордонних. Це стаття «Стандартні акушерські процедури та їх зв'язок з аутизмом», авторами якої є доктор хіропрактики і керівниця Асоціації холістичних акушерок. Це перше. Друге, в 20-му році з'явилася стаття, яка викликала більш серйозне занепокоєння в медичних колах. Це стаття «Зв'язок між епідуральною анальгезією під час пологів і ризиком розладів аутистичного спектра». 20-й рік, журнал американських медичних асоціацій, в якому наведено такі дані, що використання епідуральної анальгезії ропівакаїном дає, асоціюється з 1,9% розладів аутистичного спектру, напроти 1,3% частота розладів аутистичного спектра у жінок, які народжували без використання епідуральної анальгезії ропівакаїном. Ну, що ж це за стаття? Це аналіз 148 випадків вагітності у жінок, розроджених, ви тільки вдумайтесь, в діапазоні від 28 до 44 тижнів вагітності. Огляд 8 років. Ні жодної кореляції між віком, расою, станом здоров'я, наявністю, зокрема, цукрового діабету і інших ускладнень здоров'я не наведено. Але це дуже грозна заява призвела до того, що в суспільстві розпочались бентеження і потребувалось проведення буквально майже найшвидшого дослідження, яке відповіло б на це дуже і дуже серйозне запитання. І ось рік тому, в лютому 22-го року, опубліковано інформаційний бюлетень Асоціації безпеки анестезії для пацієнтів, в якому підсумовано чотири загальнонаціональні популяційні когортні дослідження, які охоплюють Данію і Канаду, в яких наведено майже, раз, якщо це популяційне, то це тисячі спостережень, які не довели цього зв'язку і дозволили зробити таку спільну заяву на підставі цих даних і наголосити, що нейроаксіальна анестезія безпечна, ефективна і є золотим стандартом знеболення пологів. Отже, багатоцентрове, рандомізоване, контрольоване дослідження, багатоцентрове, яке включає чотири клініки, це, як я вже сказала, Британська Колумбія, Канада, Данія, Манітоба, Канада і штат Южна Кароліна, дозволила зробити спільну заяву, яку підписали більше 100 тисяч лікарів, а саме Американське товариство анестезіологів, Американська колегія акушерів і гінекологів, Товариство акушерської анестезіології і перинатології, Товариство дитячої анестезіології, Товариство медицини матері і плода. Отже, цей стислий нарис, який я дозволила собі зробити, дозволяє підійти до знеболення пологів ропівакаїном як до надійного і обґрунтованого і затребуваного в сучасному суспільстві методу знеболення. І наше завдання – його зрозуміти і доводити до наших пацієнтів. Питання, яке я залишала тут, воно може тільки в наступному, тільки тоді, коли ми подолаємо війну і зможемо проаналізувати всі її наслідки і якимсь чином пов'язати або ні з потребою в знеболенні пологів, це справа наступного. А я дякую за увагу, дякую, що ми були разом. А якщо є питання, то я прагнутиму на них відповісти.
Пані Ларисе, звичайно, запитання є і багато слів подяки. Дуже наші глядачі дякують за лекцію, за цікаву і корисну інформацію. Я думаю, що ви зможете зайти в сайт на YouTube-канал почитати, але я переадресовую всі ці позитивні емоції, які там скопичились. Вам дуже дякую, що ви змогли сьогодні до нас приєднатися. І враховуючи, що зв'язок з Харковом, от наше серце, направду, завжди з Харковом. Ми вам дякуємо і дякуємо за те, що Харків стоїть, і дякуємо, звичайно, абсолютно всім медикам вашому обличчі за те, що рятуєте життя, допомагаєте військовим і підтримуєте. Ми дуже вдячні вам. Низький уклін. А я дякую вам, і я хочу поправку внести. Харків не тільки стоїть, Харків відновлюється. І ми прагнемо до того, щоб Харків був кращим, ніж це було колись. У мене дякую. Дякую за запрошення. І ми всі молимось, звичайно, щоб Харків швидше відновлювався. Ми з вами. Дякую. Пані Ларисе, запитання наступні. Запитання таке у нас. Епідуральна анестезія подовжує тривалість пологів. Які часові рамки при перших і повторних пологах? Зняти біль, не знімаючи моторики. Яке підтвердження успішної епідуральної анестезії? Дякую. Підтвердженням успішної спінальної анестезії, епідуральної анестезії є насамперед почуття жінки, насамперед адекватний перебіг пологів. Щодо часових рамок, ми знаємо і читаємо закордонні навіть статті і гайдлайни, в яких терміни перебігу першого періоду, другого періоду пологів продовжена. У нас немає суворих обмежень. Ми сьогодні вже забули і згадуємо, як дуже поганий сон, коли ми були в полоні 30 хвилин другого періоду, потім час другого періоду. Все це має проходити під ретельним моніторингом стану жінки і стану дитини. Ми не пришвидшуємо, не підганяємо ні жінку, ні тим більше її дитину. Дозвольте мені на цьому поставити крапку і уникнути, чи це час, чи це два. Ми не маємо спостережень таких, які б сказали, що пологи стали тривалими, а це є погано, жінка виснажилась. Ні, вона виснажується тоді, коли вона відчуває тривалий, нестерпний біль. Виснажується також її дитина. Тобто маємо включати терпіння, здоровий глузд і професіональну оцінку, що робити. Дякую. Якраз, я так розумію, в доповненні цієї теми, чи впливає епідуральна анальгезія на швидкість розкриття шийки матки? Так, впливає, позитивно впливає. Там, де є елементи дистоції шийки, там, де ми бачимо прогнозовану дискоординацію пологової діяльності або навіть початкову, підключаючи епідуральну анальгезію, ми бачимо добру динаміку і, ще раз підкреслюю, уникаємо тих кесаревих розтинів, які можна було б робити по згаданим показанням. Це дуже добре, але це вже не стільки знеболення, скільки це лікувальний аспект епідуральної анальгезії. Дякую. Лариса Григорівна, ще запитують, яка частота кесарева розтину у вашому пологовому будинку при використанні епідуральної анестезії? На жаль, я приводила статистику в нашій клініці. Частота кесаревих розтинів зросла за останні декілька років. А частота епідуральної анальгезії дещо знизилась. Прямого зв'язку, який би дозволив нам продемонструвати цифру і сказати, от такий кореляційний зв'язок, ось вам частота використання епідуральної анальгезії, а ось вам частота кесаревих розтинів, такого немає і не має бути, і не може бути. Адже змінюється контингент. Сьогодні ми працюємо з зовсім іншою категорією жінок. Не тільки тому, що вони не налаштовані на знеболення пологів, вони мають
в процентному відсотковому відношенні значно більше проблем з одного боку. З іншого боку, затребуваність епідуральної аналгезії дещо зменшилась, адже залишилась на харківській землі терплячі жінки, більш терплячі жінки, погодження яких пологів суттєво відрізняється від тих, які у середньому були до війни. Я демонструвала вам реакцію на біль, і от сьогодні ми агресивної поведінки наших роділь майже не бачимо. А до початку 22-го року це було майже обов'язковою програмою. Я дякую. Якщо я щось зрозуміла, сказала вам, не може бути тут якоїсь суто процентної математичної статистичної відповіді. Мені на жаль, не медику зрозуміло було. Дякую. Да, як впливає епідуральна анестезія на довготривалі наслідки для жінки? Ми не маємо, дякую ще раз, ми не маємо жодного повідомлення, коли б жінка звернулася до нас в віддаленому періоді і наголосила, що вона звинувачує себе за те, що вона допустила, що вона зробила вибір на користь епідуральної аналгезії. Напроти. Що стосується найближчих наслідків, я це, можливо, це за межами заданого запитання. Жінки, які скаржаться на певний біль в попереку. Ми забуваємо їм пояснити, ми одразу ж викликаємо анестезіолога, ось робіть що-небудь, давайте блокаду, давайте ставте крапельницю. Ні, ми маємо жінці пояснити, що в неї суттєво змінився центр тяжесті після пологів. Після пологів, коли вона знову перемістилась, її хребет став в те положення, яке він займав до вагітності. І якщо по мірі зростання плоду, збільшення матки, центр тяжесті змінювався поступово, вона, ця жінка, почувала певні незручності, то після пологів це наступило одразу, і вона має усвідомити, що це пройде. Ну, на всяк випадок, поверніться до бандажу, який підтримував би вас, ваш хребет, і зрозумійте, що ні анестезіолог, ні ви, яка обрала цей метод знеболення, не має почувати будь-якої провини. Все. Ми вам дуже вдячні і ще раз дякую, що ви знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Ми вдячні за експертну думку. Це безцінно. Дякую. Я дякую. Дякую всім учасникам.